Вітаю глядачів телеканалу М-Студіо. В ефірі програма «Громадський контроль». Гість нашої програми сьогодні – це Роман Молдовчук, начальник управління інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю Закарпатської обласної військової адміністрації. Вітаю вас. Доброго дня. Дякую, що прийняли наше запрошення. І сьогодні розпочнемо нашу розмову, що вже вдруге фактично за тиждень прокидаються закарпатці від звуку сирен. Яка наразі поточна ситуація в області? Ну, безпекова ситуація в області нормальна. Сьогодні був брифінг керівників військової адміністрації, а також керівників силових структур в області і начальник головного управління Національної поліції Закарпатської області. Саме про безпекову складову розповідав в контексті рівня злочинності, то можу сказати, що він впав. Служба безпеки України, звичайно, контролює повністю ситуацію, що стосується інших проявів будь-якої злочинної діяльності стосовно нашої безпеки. Ну, а також військова адміністрація, територіальна оборона, Збройні сили України, прикордонна служба, державна служба з надзвичайних ситуацій. Всі працюють в посиленому режимі, всі активували всі свої засоби і сили, тому можна сказати, що от в плані безпеки область у нас знаходиться на хорошому рівні. Як ви бачите, поки що нічого такого не сталося, що би могло людей якимось чином лякати або давати їм привід для якихось переживань. От повернемося до сирен системи оповіщення, в якому вони наразі стані. Знаємо, що от активізуються різні там в Телеграмі, в Вайберах, в соцмережах, в Фейсбуці і так далі. Перекличка людей, так би мовити, хто чув, хто не чув сирену, на якій вулиці чути, на якій ні. А до кого взагалі от це питання і що людям робити? Ну, в кожному населеному пункті є система оповіщення, це сирени звукові, котрі активуються, і там спеціальний мотор крутить такий пристрій, котрий створює оцей звук. Якщо нема цих сирен, то це можуть бути церковні дзвони. Це що стосується таких гучних, ну також динаміки, по яких здійснюються ці об'яви. Але ми живемо у 21 столітті, столітті, коли є девайси, є різні програмне забезпечення, і також ми використовуємо для цього програми, котрі встановлюються на смартфони і сповіщають людей в автоматичному режимі про те, що почалася повітряна тривога або що є певна небезпека. Є такі додатки, вони досить популярні вже в мережах. Ви можете знайти їх навіть на нашому сайті, цей додаток є. Сьогодні, до речі, ми знову його анонсуємо в телеграм-каналі і по всіх наших засобах комунікації для того, щоб люди могли, хто ще не скачав, скачати. Також є інформаційні канали в соціальних мережах, телеграм-канал Закарпатської військової адміністрації, телеграм-канал Ужгородської, Мукачівської міської ради, інших рад наших регіонів. Також є телеканали, є радіоканали, є FM-частоти, по яким люди мають можливість чути про цей сигнал небезпеки, а також телебачення. От в одному з ваших нещодавних інтерв'ю саме ви звертали увагу на те, що от навіть встановивши додаток, все ж таки потрібно звертати увагу і на різні інші системи оповіщення, телебачення, радіо, як ви вже і сказали. От людям як діяти злагоджено? Багато хто не знає, що робити, починають панікувати. Наскільки от всі ці моменти потрібно відкинути і от зібратися? Також розкажіть, якщо от немає поблизу укриття, що людям робити, де вдома ховатися, як себе убезпечити? Ну, я як комунікатор, я завжди знаю, коли ми комунікуємо або коли ми отримуємо якийсь сигнал, вербальний, візуальний, будь-який, то, як правило, ми завжди його перепровіряємо. Ну, тобто для того, щоб мати достовірну інформацію, бажано мати цю інформацію з декількох джерел. Як би це зараз теоретично не звучало якось химерно, але насправді воно так працює. Тобто якщо ви чуєте будь-який сигнал тривоги, бажано почути його ще з іншого якогось джерела. Можливо, перепитати, якщо це на вулиці, представника органу державної влади, це може бути військовий, це може бути поліцейський, це може бути представник ДСНС або органу місцевого самоврядування.
подивитися на додатку, чи працює, чи дійсно є цей сигнал, спробувати отримати його іншим якимось шляхом, але знову ж таки робити це швидко, щоб ви мали змогу зорієнтуватися в обстановці і підійти до того укриття, котре знаходиться найближче до вас. Рекомендував би людям вивчити все-таки карту укриттів в тому місці, де вони найчастіше перебувають. Наприклад, навіть в обідню перерву, коли ви кудись виходите, подивіться, будь ласка, карти укриттів є на сайтах міських рад, є на сайті Державної служби з надзвичайних ситуацій. Вони є в різних пабліках, на різних електронних площадках ЗМІ, в соцмережах. От ви працюєте, виходите в обідню перерву завтра і, ідучи дорогою, там, наприклад, з кав'ярні або в магазин, будь ласка, подивіться, де поряд знаходяться укриття, підійдіть, подивіться, в якому вони стані. Тобто завжди не витрачайте час дарма, тому що ми зараз знаходимося в стані війни, не витрачайте час дарма для того, щоб ви знали, куди вам підійти. Підійдіть до директора свого підприємства, до керівника свого підприємства, до керівника ОСББ, до голови територіальної громади, не ганьбіться, спитайте, де в нас знаходиться укриття, в якому воно стані. Також завжди розумійте, що ви не зможете до укриття добратися швидко. Думайте, є прості методики визначити тих укриттів, які є під рукою. В квартирі це, як правило, буде ванна кімната, бажано без вікон і без газових приладів. Це може бути, якщо є армоване простінок, де вставлені двері, це може бути стіна хороша, цегляна або бетонна стіна, котра може витримати цей удар. Подивіться, де ця стіна у вас у будинку. Якщо це подвійна стіна, ще краще, це буде ваше укриття. Також дивіться, щоб поблизості, якщо ви в квартирі шукаєте собі прихисток, щоб там не було поряд вікон, або, наприклад, це можуть бути на шкафах скляні двері або дзеркала. Тому що найчастіше, як показує практика, люди під час бомбових або ракетних ударів тримуються в себе в квартирі саме осколками скла. Подивіться, де у вас знаходиться у будинку підвал, в якому він стані, чи зможете ви до нього скоро дібратися, швидко в нього зайти. Бажано, щоб цей підвал мав, знову ж таки, вихід наружу, а не всередину будинка. Ну, це такі найпростіші речі, які вже можна зараз зробити, можна спробувати визначити для себе ті шляхи евакуації, які ви будете робити. Ну, звичайно ж, зберіть рюкзак або сумку з найнеобхіднішими речами. Ну, тепер це павербанк, тому що ми, звичайно, завжди хочемо бути на зв'язку. Це має бути вода, ліки, документи, гроші, теплі якісь речі, котрі вам дадуть змогу пересидіти. Ліхтарик на батарейках – дуже потрібна річ. Якщо ви знаходитесь в дорозі і вас застав сигнал тривоги, і ви поряд не бачите або не знаєте будь-якого укриття, укриття може бути канава коло дороги. Це може бути, ну, якщо мова йде вже про територію, де були бойові дії, то це може бути воронка від снаряду, котрий там впав, але не недавно, тому що інколи вони не розриваються. Бажано, щоб це воронка від старого снаряду. Ну, люди, котрі проживають на таких територіях, вони це знають, слава Богу, ми ще з цим не стикалися. Це може бути насип із піска з камінням, горка, за якою можна спрятатися. Тобто будь-яке укриття, котре вас може убезпечити, але завжди дивіться на стан цього укриття. Це не має бути просто стіна або просто будівля, котру ви вперше бачите. Ви не знаєте, в якому вона стані знаходиться. Вона просто може на вас впасти і під собою погребсти. Так як ніхто не буде знати, що ви на цій території знаходитесь, то ніхто вас, звичайно, і не буде шукати. Якщо це ваш особистий погреб або підвал, котрим користується ваша сім'я, на всяк випадок залишіть, будь ласка, записку, що у вашому будинку є такий погріб. Якщо ви в нього спускаєтесь, прикріпіть цю записку в найтакому місці, де, на вашу думку, у випадку чого рятівники зможуть її знайти.
Якщо вже взагалі нема нічого, тобто це поле якесь або якась площина, ви не встигаєте кудись вже біжати, то лягаєте на землю, вжимаєтеся в землю максимально. І для того, щоб психологічно себе убезпечити, і це рекомендують ті люди, котрі переживали не один бомбовий наліт, гради і так далі, тому подібне, намагайтесь рахувати тоді снаряди, котрі падають. Ну, а якщо ви людина віруюча, то, звичайно, молитеся. Тому що психологічне здоров'я не менш важливе, ніж фізичне здоров'я в такі моменти особливо. Ще щодо укриття, от якщо брати найпростіше, це підвали будинків і так далі. Багато там нарікань зараз, я зокрема в тих самих соцмережах, що вони в неналежному стані. Там сміття, знаємо, що підвали часто от користують для того, аби там якісь необхідні речі з квартири винести і так далі. Хто за це от відповідальний? Я думаю, що в такі моменти люди мають хоча б там спуститися, подивитися, чи в належному стані ці приміщення знаходяться, чи варто звинувачувати там владу, управляючі компанії і так далі. Що от зробити їм для того, аби там все було так, як має бути? Ну, знаєте, ми вже 4 тижні постійно читаємо, і люди щось говорять, що там їхні підвали в неналежному стані. Але, як ми знаємо, більшість багатоповерхівок у нас в області належать до так званих об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Де є голови цих об'єднань? Голови вибрані тими же людьми. Є люди, котрі проживають в цьому будинку. Будь ласка, не шукайте крайнього. Беріться, вичищайте ці підвали. Якщо це приміщення дійсно належить якійсь управляючій компанії, звертайтесь до цієї управляючої компанії для того, щоб вона вичистила це приміщення. Звертайтесь до органів місцевого самоврядування, на території яких знаходяться ці споруди, для того, щоб вони вичистили ці споруди і створили умови для того, щоб люди могли там перебувати. Але, наскільки я знаю, і з практики багато дорікань саме до колишніх бомбосховищ радянських, котрі залишилися у нас на території, що вони не знаходяться в належному стані. Ну, знову ж таки, хочу сказати, не всі, не завжди для того, щоб укритися від снарядів і ракет, котрі прилітають, має бути саме бомбосховище. У нас є бомбосховище надзвичайно високої ступені безпеки. Ну, в даному випадку вони, наприклад, розраховані на ядерну або хімічну якусь загрозу. Тобто інколи і в більшості випадків для того, щоб убезпечитися від цих від практики, яка зараз відбувається, застосування цих снарядів, достатньо підвалів, будинків. Ну, підвал, звичайно, має бути добротний, і будинок має бути побудований з усіма будівельними нормами. Або підвал у приватному будинку, якщо він залитий бетоном, хороший підвал, достатнє укриття. Далі поговоримо вже не про таку безпеку, а про інформаційну, що є теж в наш час надзвичайно важливо. Особисто мене нереально просто дратує, коли десь в соцмережах натрапляю на фейки, на якусь неперевірну інформацію, яка просто з нереальною швидкістю шириться. Наскільки от важливо перевіряти, не постити неперевірені речі? Навіть знаємо, попередня тривога була в нас вихідними. Десь були писали ряд сайтів, що в Мукачеві чути вибухи, до прикладу. От наскільки в такі моменти, коли паніки і так, як то кажуть, вдосталь, варто все ж таки акцентувати увагу на цьому? Ну, хочу сказати, що на війні або взагалі під час якихось екстремальних подій саме страшне, що може статися, це паніка. Паніка відбирає від людей розум, відбирає колективний розум, люди піддаються, заражаються цієї паніки і починають робити невірні кроки, невірні речі і так далі, тому подібне. І ми зараз це бачимо. Так, дійсно є таке, коли особливо, і ми це бачили, коли були ці тривоги, починають розганятися. Десь там чули вибухи, десь бачили якихось чоловічків, котрі там пригали з парашутами і так далі, і тому подібне. Ну, страха очі великі. Звичайно, ми всі переживаємо, намагаємося перевіряти цю інформацію, і коли вона дійсно потрапляє в інформаційне поле, повірте мені, всі служби цю інформацію перевіряють. Нема такого, щоб інформація з'явилася, її не перевіряли. Тому, ну, звичайно, треба, по-перше, слугуватися
офіційними джерелами інформації. По-друге, не піддаватись паніці, критично мислити, осмислювати, про що йде мова, перевіряти декілька разів інформацію. У нас недавно теж був випадок, коли в одноіменному населеному пункті іншої області було ураження ракетою, да, і відразу в інформаційному полі Закарпаття почало ширитись, що це село одного з наших районів. Да, всього-навсього треба було перевірити село якого це району. Да. І саме дивно, що журналісти теж були провідниками цих фейків. Ми живемо в епоху, коли ці фейки дуже швидко ширяться, тому що наш противник, він довго відпрацьовував цю схему, і ми це знаємо. І коли навіть попередні рази, колись ми зустрічалися з приводу вакцинації і вакцинації від поліоміеліту, ми ж завжди працювали з фейками. Фейками, котрими слугувався наш східний сусід, вони навчилися їх ефективно використовувати. Фейки завжди задіюють наші емоції, нашу емпатію. Відпрацьована схема, але хочу сказати, і мені приємно за це, що саме в інформаційному плані, незважаючи на те, що ці фейки з'являються, люди їх поширюють, і люди інколи вірять в них, і це зрозуміло, люди переживають. Зараз наша держава і ми інформаційну війну від противника виграли. І це зрозуміло. І ми це бачимо навіть сьогоднішні бомбардування, котрі відбувалися в першу чергу, цілями цих бомбардувань були саме телекомунікаційні системи України. Для чого? Для того, щоб вивести з ладу нашу систему інформування населення. Тому що противник зрозумів, що морально-психологічний дух нашого населення і нашого війська надзвичайно високий. І отой бліцкриг, на який розраховували керівники в Кремлі, коли вони казали, що за 3-5 днів вони дійдуть до Києва, цей бліцкриг провалився. Психологічний стан тих військ, котрі знаходяться на території нашої держави, військ противника, надзвичайно низький, вони деморалізовані, населення патріотично налаштоване, і ми бачимо мітинги в Херсоні, ми бачимо мітинги в інших містах України, котрі вже захоплені окупантами, і вони розуміють, що їм треба виграти саме інформаційну війну. І тому ми бачимо, що на цьому фронті вони хочуть щось зробити. Але оцей фронт, за який можна не переживати. Щодо інформаційної війни, то Закарпаття теж робить, наскільки я знаю, кроки. От буквально того тижня, якщо не помиляюсь, в нашому краї заборонили ретрансляцію російських каналів. Це великий плюс. Ще, наскільки знаю, от навіть минулого тижня ви зустрічалися з іноземними журналістами. Наскільки от важливо, аби іноземні ЗМІ висвітлювали події в Україні? Ну, знову ж таки, кажу, пропаганда наших ворогів за весь цей час була гарно відпрацьована. В них, звичайно, тут були агенти свого впливу, інформаційного впливу, різні ком'юніті, котрі підтримували оці наративи, які продвигала Російська імперія на нашу територію. Один з наративів про те, і особливо він зараз відчувається, що влада України продажна, влада України – це корупціонери, котрі в будь-який момент готові кинути країну, залишити її на призволяще. І тут все розкрадається і все неефективно використовується. Як ми бачимо, наш президент знаходиться в столиці, керівництво знаходиться на своїх місцях. Це дуже великий сигнал для нас. Це сигнал для нашого противника. Вони очікували на інше. Це сигнал для всього світу. Але в нас триває війна, і в нас є гуманітарні певні потреби. Наші партнери, міжнародні організації, волонтери, громадяни з усього світу з перших днів збройного конфлікту почали допомагати Україні. Допомагати харчами, медикаментами, одягом.
іншими речами, котрі нам можуть допомогти в тому, щоб наші люди не відчували того, що в них немає їди, тепла і чогось іншого. В цей же час Росія через свої інформаційні агенції, через своїх європейських і інших афільованих політиків, котрі з ними співпрацюють, почали продвигати в тих країнах, котрі нам допомагають, наратив про те, що Україна розкрадає цю гуманітарну допомогу, на гуманітарній допомозі наживаються, вона не доходить до тих людей, до яких прямує, і так далі, і тому подібне. І з перших же днів, як тільки почався цей конфлікт, ця війна, нами було прийнято рішення, що так як Закарпаття є одним з найбільших транспортних вузлів, через який прямує ця гуманітарна допомога, що розподіл, прийом, розміщення цієї гуманітарної допомоги має бути максимально прозорим. Тобто ми завжди показуємо, як це відбувається. В цьому секреті у нас нема. Можуть бути секрети, де воно розміщується, кількість, яким транспортом їде. Але от сам процес того, як воно відбувається, облік того, що приходить, воно має бути завжди прозоре, воно має бути на виду, і ті партнери, котрі нам допомагають, мають бачити, як воно відбувається. Звичайно, в нашу область хлинув великий поток іноземних журналістів, журналістів з центральних видань українських, журналістів, котрих ми не знали. Тобто, якщо ми знаємо тих, з ким ми працюємо, то почали приїжджати люди, котрих ми вперше бачимо. І для цього ми застосували перевіреною у всьому світі практикою акредитації журналістів. У будь-яких екстремальних ситуаціях на територіях, де відбуваються якісь катаклізми або війни, застосовується механізм акредитації. Він дає можливість познайомитись нам з тими людьми, котрі приїжджають, певним чином їх перевірити, їх познайомити з нами, тому що багато людей з зброєю, багато людей із сил безпеки, котрі, звичайно ж, в підвищеній бойовій готовності, і вони інакше реагують на людей з відеокамерами, з дронами, не дай Бог, або ще з іншими речами. Тому ми почали акредитувати іноземних журналістів, одні з перших в Україні, до речі. Для того, щоб полегшити їм цю справу, ми створили Telegram-чат-бот на англійській, і, звичайно, українській мові. Тобто ми за день-два акредитуємо журналістів, видаємо їм акредитаційне посвідчення, котре говорить про те, що ця людина пройшла певний рівень перевірки. От наскільки взагалі ваша робота, якщо брати комунікацію, зокрема журналістів, громадськість, вона змінилася за цей період за більше ніж 2 тижні? Що змінилося і взагалі? Я пам'ятаю перший день, коли сталося це все, і ми зібралися у нас у конференц-залі в обласній адміністрації. Якщо ще була трошки якась паніка, особливо у журналістів, вони не розуміли, що відбувається. Але я вам скажу, що день, два, три ми побачили, що ми працюємо в унісон. Якщо раніше ми думали, що в цих умовах треба буде якісь вибудовувати комунікативні рамки, розповідати про те, що можна, що не можна і так далі, тому подібне, то хочу відмітити і сказати, і подякувати нашим журналістам, що в нас такого не було. Всі розуміють, як подавати інформацію, всі розуміють, яку інформацію можна подавати. Так, бувають деякі нюанси, але вони, хочу сказати, самим журналістським ком'юніті вирішуються от в такому ручному режимі, вліво-вправо, якщо хтось не так щось робить, то воно якось без включення різних процедур там і так далі, тому подібне, воно приходить до норми. Тобто всі розуміють, яка ситуація, як подавати інформацію, для чого ми це робимо. Всі нарешті журналісти зрозуміли, що ми перебуваємо на передовій цієї війни, тому що наше слово, наші фрази, наша подача матеріалу, вона важлива, вона не менш важлива, ніж перемоги на фронті. Тому що вони піднімають моральний дух наших солдатів, моральний дух наших людей,
і вони деморалізують противника. Тому робота зараз дуже злагоджена. В нас дійсно хороша така історія, і ми це бачимо, ми розуміємо одне одного, і це добре. Працюємо в унісон, всі телеканали, з телеканалами студія у нас завжди були прекрасні відносини, з іншими телеканалами були хороші відносини. Але тепер просто можу сказати, що ми працюємо в унісон. Ми працюємо як один механізм. Дуже гарно в цьому допомагає цей всеукраїнський марафон. І якщо на початках нам здавалося, що ми не можемо там включки робити і так далі, тому подібне, що ми транслюємо якісь там загальноукраїнські, такі загальнонаціональні тренди, а хотілося б давати якийсь більш регіональний аспект. Але зараз ми бачимо, що цей марафон, він задає тон, а ми підігруємо. Це як хороший оркестр. Да. І всі працюють на такому дуже високому рівні. І це хочеться просто відзначити. Що мене наостанок до вас питання? Ряд нових речей заборон прийнято на Закарпатті. Зокрема, це починаючи, якщо не помиляюсь, одна з перших, це продаж алкоголю був. Далі регулювання цін в магазинах, машини на потреби армії, якщо водіїв зловлять нетверезими. І ще одна – це ціни на житло було. От, ВОВА, наскільки знаю, створила гарячу лінію, куди можна звертатися, в разі, якщо люди думають, що їх все ж таки ціни піднімають, скажу так. Да, до речі, про заборони, бо я коли говорив, забув сказати про ретрансляцію, ви мене питали, російських телеканалів. Як ми знаємо, трансляції російських телеканалів у нас заборонена. Рішеннями Ради національної безпеки і оборони з 2014 року було декілька рішень, тобто трансляція телеканалів не відбувалася. Але ми стикнулися з тим, що є приватні садиби, санаторії, ресторани, бази відпочинку, де встановлена супутникова тарілка, котра ловить телеканали, і в пакетах цих телеканалів попадаються російські пропагандистські канали. Якщо раніше законодавець певним чином нас в цьому обмежував, і ми не мали змоги це зробити, то тепер Рада оборони області видала розпорядження про заборону на території нашої області ретрансляції цих телеканалів. Тобто ці садиби, ці ресторани, ці готелі, бази відпочинку не мають права на своїй території в готельних номерах ретранслювати ці канали. От таким чином ми з цим боремось. У нас були сигнали, що десь там в якійсь приватній садибі транслюється російський телеканал, тому ми спрацювали на випередження. Власник цієї садиби сам зрозумів, і це десь його був недогляд за цим. Він виключив ці телеканали, але буквально в той же день з'явилось розпорядження Ради оборони області для того, щоб всі зрозуміли, що з цим гратися не потрібно. Також у нас були випадки того, що, звичайно, люди перебувають в стресі, люди хочуть його якось загамувати, але ми знаходимося в стані війни. Почастішили випадки купівлі алкоголю, його розпиття у громадських місцях, так далі, тому подібне. І я вважаю, і громадськість області вважала, і ми це бачили, що зараз недоречно. Зараз недоречно, коли наші хлопці їдуть воювати, і дівчата на схід, недоречно бачити оці п'яні компанії, котрі випивають там, насолоджуються життям певним чином, вживаючи алкоголь. Тому було прийнято рішення про те, що на території області заборонено продавати алкоголь. І, до речі, воно відіграло дуже позитивну роль. У нас менше почали тепер зупиняти автомобілів із шоферами на підпитку, але для того, щоб закріпити цей результат, рішенням Ради оборони області було також прийнято таке, як на мою думку, правильне рішення про те, що водії, котрі знаходяться за кермом на підпитку, якщо їх зупиняють, автомобіль вилучається на штрафмайданчик і потім
вже військове керівництво вирішує питання про конфіскацію цього автомобілю на потреби оборони. Угу. От я пам'ятаю саме щодо цієї заборони. Багато хто в соцмережах стверджував, от слово пам'ятаю Віктора Микета з брифінгу, що це дійсно так буде. І багато хто в коментарях писав, що це буде тільки на словах. Наскільки знаю, вже реальні випадки є. Це Воловець, Мукачево і інші райони нашого Закарпаття, де від автовласників їхні машини вже через це вилучили, крім того, склали адмінматеріали. Ну, я хочу сказати, що голова військової адміністрації офіцер, людина, котра слів на вітер не кидає, і якщо він прийняв таке рішення, то він знав, що це рішення буде виконуватись. Так дійсно є випадки, коли цих людей на підпитку зупиняють і автомобілі вилучають. Я не готовий зараз сказати про кількість цих автомобілів або наводити конкретні приклади. Я не хочу. На щастя, їх не так багато. Це говорить про те, що люди розуміють всю серйозність ситуації. Але ці випадки є, і вони приймаються нашою громадою позитивно. Люди цю практику сприймають як практику, котра доречна у випадку військового стану. Тому наразі, поки ми знаходимося в стані війни з Російською Федерацією, доки ми знаходимося у військовому стані, це рішення буде виконуватися, і особисто голова адміністрації відслідковує всі ці питання як силовик, як офіцер. Це для нього принципові речі. Угу. Ну і ще останній момент, це ціни на житло. Знаємо, що на Закарпатті дуже багато переселенців, побільшало людей. Відповідно, приїжджаючи сюди, вони шукають собі житло. І деякі такі недобросовісні, це м'яко кажучи, краяни почали на цьому наживатися. От боротьба з цим як іде на вашому рівні? Ну, взагалі, ринкова економіка передбачає те, що держава не втручається в регулювання цін або втручається, але якимись опосередкованими методами. Але ми зараз, економіка перебуває на військових рейках. Ми повинні всі ресурси використовувати для оборони, а не для збагачення окремих людей. Наживатися на чужому горі – це для нас, для закарпатців. І таких випадків у нас не так і багато у цілому. Але для нас, для закарпатців, для гостинного краю це завжди було ганьба таке робити. Але, на жаль, такі випадки були. Тому ми активували такі механізми на рівні керівників профільних департаментів, управлінь, напрямків, заступників губернатора по керівника області саме по економічному напрямку було прийнято таке рішення відслідковувати такі речі, спекулятивні речі, спекуляції на горі і створювати певні реєстри, заносити туди людей, котрі займаються такими речами. І повірте мені, у нас є достатньо механізмів для того, щоб вплинути на таких людей. Тому що, знову ж таки, повторяюсь, горе в нас одне – це війна. Ми воюємо, і всі ресурси повинні використовуватись для того, щоб люди не відчували себе обмеженими там, де вони можуть не відчувати себе обмеженими, і для того, щоб країна наша перемогла у цій війні. І якщо якась сім'я переселенців приїжджає в Закарпаття і маючи оці якісь кошти, повірте мені, вони їх використають на щось інше, але не на то, щоб останні кошти використати для того, щоб пожити місяць у квартирі, а далі не знати, що робити. Це треба розуміти. А також треба розуміти, що ми все-таки край людей віруючих. У нас багато церков. Ми кожну неділю, живучи в наших містах, селах, бачимо, як ми в ці церкви ходимо. І ми дійсно в них ходимо. І в нас багато людей ходить. Тому, як для мене особисто, як вже не для як чиновника, а як для християнина і просто людини, такі речі незрозумілі. Я думаю, вони незрозумілі для багатьох. А хто випадково збився з путі істинного і теж не зрозумів, я думаю, такі рішення якраз допоможуть їм зрозуміти, як треба поводити себе в такій ситуації. Варто на це сподіватися. Дякую вам за те, що сьогодні завітали до нашої студії, за таку змістовну та інформативну розмову. Кілька слів наостанок глядачам. Звичайно, ми живемо в новій реальності. Якщо ще вчора ми жили в певному комфорті,
щось вважали за таке, яке нам, ну, як в порядку речей, а тепер цього нема. Треба з розумінням до цього ставитись, треба ставитись з розумінням одне до одного. Ми всі пліч-о-пліч зараз захищаємо нашу країну. Кожен на своєму місці. Хтось на фронті, хтось на роботі, хтось, начитуючи новини по радіо, котрі вселяють у нас віру в те, що ми переможемо. І ми дійсно переможемо. Пройшло вже 2 тижні, і противнику не вдалося зробити то, що він обіцяв зробити за 3 чи 5 днів. Це говорить про те, що у нас сильна армія, у нас надзвичайно сильні люди, і ми це бачимо. Ці міста, де люди виходять, не боячись цих окупантів. Хочу сказати, що наш ворог підступний, вірити йому не можна, і жалю до нього не треба мати. Ми маємо бути гуманними, ми маємо любити одне одного, ми не повинні порушувати закони, але ми маємо знати, що ми маємо робити все для того, щоб ми перемогли. Якщо ми переможемо, то в нас, я в це вірю, життя... Ми будемо жити в зовсім іншій країні. Ми жили в хорошій країні, котра славилася свободою слова. Да, не все в нас було настільки гарно, як нам би хотілося, але в кожній країні, повірте, люди вважають, що не так добре, як хотілося б. Але тепер ми, думаю, кожен із нас цінить те, що ми мали. І нам треба просто зціпити зуби, перемогти і повернути те, що було, і зробити його ще тільки краще. Ну, невідмінно, ця перемога скоро настане. Дякую ще раз за те, що сьогодні нас завітали нашим глядачам. Нагадаю, сьогодні у нас в гостях був Роман Молодовчук, начальник управління інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю Закарпатської обласної військової адміністрації. В ефірі була програма «Громадський контроль». До зустрічі на цьому ж телеканалі. Бувайте!